Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Час новин підсумки на п'ятому із оглядом всіх важливих подій цього понеділка, 15 травня. Підстригли одного із топових ватажків так званої ЛНР. Хвилю попередніх вибухів в окупованому Луганську у понеділок продовжила новина про підірваного самопроголошеного міністра внутрішніх справ псевдореспубліки. Йдеться про Ігоря Корнета, який перейшов на бік рашистів ще у 2014-му, а згодом боровся за владу в окупованому Луганську з ще одним посіпакою маріонеткового уряду колаборантом Ігорем Плотницьким. Про це, а також про новини з Бахмуту, активність Росії у морі та як наші воїни готуються до контрнаступу. У хроніці 446-го дня Великої війни від Ганни Рибалки. Вибуховий ранок в окупованому Луганську. Зранку понеділка прилетіло в будівлю колишнього Луганського вищого військового авіаційного училища. Там російські окупаційні війська облаштували одну зі своїх військових баз. Згодом у мережі Москолота засвітила кадри з буцімто уламками британської ракети Storm Shadow. Про це заволало і вороже Міноборони РФ. Одна крилата ракета большої дальності Storm Shadow. Луганська бавовна продовжила квітнути й удень. У центрі міста, неподалік місцевої телерадіокомпанії, пролунав вибух. Це сталося в одній з перукарень. Спрацювала граната, повідомили тамтешні підконтрольні Росії ЗМІ. Згодом преса ворога повідомила, невдалий день для походу до барбершопу обрав відомий ще з 2014 року колаборант Ігор Корнет, так званий виконувач обов'язків глави МВС окупованої частини Луганщини. Навести красу посіпаці Путіна не вдалося, загримів до лікарні. Щонайменше 3 охоронців ватажка ЛНР теж поранені, 1 загинув. Москалі підтягують до Бахмуту десантно-штурмові групи. Про це каже заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, в Бахмуті та на околицях нині складна ситуація, але нашим військам кілька днів поспіль вдавалося просуватися. Водночас про ситуацію в місті П'ятому каналу розповів боєць ЗСУ на позивний «Гробзя». Ми відтісняємо з Бахмута, з окраїн. Бахмут стоїть, Бахмут потихеньку, карколомною, великою, тяжкою роботою наших хлопців, нами. Ми відборюємо Бахмут, він вистоє. У східному угрупованні військ інформують, наші сили, зокрема ракетні війська і артилерія, працюють, щоб системно нищити ворожі шляхи постачання та польові склади. Проте ворог ще має перевагу в артилерійських снарядах і ракетах. А от щодо особового складу – проблеми. Створюються так звані роти «Шторм-З» з людей, у яких є питання з правоохоронною системою. Задіюється і бойовий армійський резерв, і територіальні війська. Тобто ворог тягне все, що може, тому що щоб якраз закрити питання з особовим складом і намагатися продовжувати динаміку наступу на наші підрозділи в бажанні виконати волю військово-політичного керівництва, щоб досягнути хоча б якихось сталих результатів, як до прикладу взяття Донецької області, що для них вже стає просто все більше і більш примарніше з кожним програним боєм. Демонструють активність і вдають готовність до українського контрнаступу. Сили оборони Півдня кажуть, за час повномасштабного вторгнення Росія вперше вивела носії ракет в Азовське море. Побільшало їх і в Чорному морі. Там чатують 12 ворожих калібрів. За час повномасштабного вторгнення такого не фіксувалося. Цілком ймовірно, що вони намагаються контролювати найбільшу територію і, зокрема, на напрямку так очікуваного ними контрнаступу вони намагаються наростити свою присутність. ЗСУ наближаються до ювілейної 200-тисячної позначки ліквідованих рашистів. За останню добу знищено ще 580 загарбників, 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, 2 засоби протиповітряної оборони ворога, 24 безпілотники, 3 крилаті ракети, 16 одиниць автотехніки та 3 одиниці спецтехніки окупантів.
Гармата, постріл! А десь неподалік Кремінної на Луганщині за кожен метр української землі битимуться наші воїни. Цей підрозділ стримує російські війська, щоб допомогти просуванню українських піхотинців. В общем-то, ворог агресивний. І наступає, ми не даємо йому наступати, але атаки є. Була дана ціль противника, по яким ми відпрацювали 2 пострілами. А що за противник був? Ворог Російської Федерації, піхота. Тактика бою і робота з мінометом. На Дніпропетровщині бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади тренуються виконувати бойові завдання, аби будь-якої миті бути готовими до контрнаступу. У нас проходять завдання щоденно. Постійно ми їх проводимо, готуємося до виконання бойових завдань, очікуємо наступу. І, мої розрахунки всі готові до виконання зараз в даний час завдань. Але ми постійно відпрацьовуємо свою майстерність. Ми готуємося до контрнаступу, щоб вже закінчити цю війну нарешті. Вже около місяця готуємося. Та й до цього ми все життя готувалися з 2014 року. Ганна Рибалка, 5 канал.